Жителі Берислава, як і багатьох населених пунктів, після місцевих виборів стануть жити по-новому. Буде створена об'єднана територіальна громада з адміністративним центром у місті. І зараз від їхнього вибору залежить, хто очолить новостворену громаду і в якому напрямку вона буде рухатись. Ірина Дробиш, кандидат на посаду голови Береславської міської ради, представила свою програму розвитку цієї території, об'єднавши найкращий досвід і команду. А проблем в Береславі накопичилось за цей час багато, які треба терміново вирішувати. Для молодих людей, для молодого покоління немає зовсім нічого. І ми цього потребуємо, і ми бажаємо того, аби прийшла та людина, яка зможе щось зробити для цього. Щоб в нас були хороші дороги, щоб у нас були розважальні заклади для молоді, щоб цікаво було жити як молодим, так і нам, пожилим людям. Я думаю, нова команда, яка есть, которая собирается и сделает наш родной город Береслав красивым, комфортным, желанным городом, которым будет молодежь рождаться, будет работа. Хто може взяти на себе відповідальність за розвиток громади на наступні 5 років? Справжній лідер, успішний менеджер, який пройшов управлінську школу вчителя до одного з очільників виконавчої влади району. Протягом 5 років Ірина Дробиш працювала на посаді заступника та першого заступника голови Береславської райдержадміністрації. Реформи освіти і галузі охорони здоров'я успішно проведені в районі завдяки її менеджменту. Я мешкаю в місті Береславі з самого народження, тому я, як ніхто, дуже полюбляю це місто і хочу, аби воно було чистим та привітним, щоб наша молодь мала місця для відпочинку, а не виїжджала до інших міст у пошуках дозвілля. На жаль, по нашому місту чимось похвалитися нема. Є багато місць і населених пунктів, які активно розвиваються. Є громади з меншим бюджетом, які активніше розвиваються і використовують свої кошти. Їх можна взяти як яскравий приклад, і їх можна взяти як досвід. Управлінський досвід Ірини Дробиш, команда однодумців, допоможе реалізувати всі поставлені завдання. Її підтримує громада. Я і наші прийомні батьки, батьки-вихователі підтримуємо її кандидатуру. З її допомогою була організована опорна школа. Родителі, ми всі дуже здивовані такими перемінами, а також дітям дуже добре. Скільки ми не зверталися, якісь проблеми, якщо були, ніколи не було відмов. Відкриття інклюзивно-ресурсного центру в нашому районі стало важливою подією для батьків діток з особливими потребами. У центрі фахівці не лише допомагають діткам з особливими потребами, але й ми, батьки, можемо отримати консультацію фахівця і допомогу. Також у центрі обладнані кабінети сучасним комп'ютерним обладнанням, дитячими меблями, іграшками, дидактичними матеріалами. Сподіваюся, що питання дітей з особливими потребами і надалі будуть залишатися пріоритетними у нашої місцевої влади. Десятиліття діяльності на різних посадах в освітніх закладах і структурних підрозділах виконавчої влади – це неоцінений досвід і усвідомлення всіх проблем, з якими стикаються береславці і жителі сусідніх сіл. Ці знання дають бажання рухатись і вирішувати нагальні потреби всіх, хто звертається за допомогою. Ірина Анатоліївна володіє дуже важливими якостями, які необхідні як керівнику. Це саме найперше – це вміє слухати. Вона завжди з увагою, з повагою відноситься до людини. Вона завжди приймає поради, пропозиції. Вміння вислухати і допомогти нічого не змінилось у підході до роботи на посаді начальника управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації. До Ірини Дробиш звернулись учасники АТО, які навчались у херсонських вишах за обласною програмою розвитку людського капіталу. Програму прийняли, а ось оплачувати навчання воїнів мали місцеві бюджети. Хлопцям фактично вказали на двері. Ребята откликнулись в числе 8 человек и поступили в университет. И на протяжении 3 лет, оказывается,
за их учебу никто не платил. За всех надо было заплатить, за всех, 165 тысяч. Мы обратились к Ирине Анатольевне. Она не просто откликнулась, она провела целое расследование. Она как профессионал круглые столы проводила, зная, что подняла всю документацию. И в августе месяце, в 20-х числах августа, учебу новой каховки оплатила область. Те, що ми можемо зробити для цих хлопців сьогодні, це дати можливість їм отримати освіту, отримати послуги з реабілітації, отримати робоче місце, для того, щоб вони відчували нашу щиру подяку за те, що вони роблять для нас там на передовій. Ірина Дробич народилась і живе у Береславі. Тут створила сім'ю і виростила сина. Присвятила себе вчительській і виховательській роботі. На управлінських посадах вирішувала і продовжує працювати у складних умовах, які постійно змінюються і вимагають нових підходів, гнучкості мислення і миттєвих рішень. Сподіваюся, що все більше людей розуміє, що мер не чарівник, який вирішує усі проблеми одразу. Головне завдання міського голови – створити умови для розвитку громади, сприяти конкуренції, появі нових підприємств, створенню нових робочих місць. Саме при таких умовах ми зможемо з вами реалізувати всі наші поставлені завдання. Обіцяю працювати прозоро і кожне рішення погоджувати разом із громадою. Добробут кожної родини, піклування про кожну людину. Обіцяю докласти максимум зусиль для розквіту і процвітання нашої об'єднаної громади.